у зимовий період на дорогах рух для транспортних засобів подекуди стає ускладненим. Тому ми зібрали для вас кілька порад, як не потрапити в складні ситуації під час подорожі вашим автомобілем. Бажано взагалі утриматися від поїздок приватним автотранспортом, якщо це в межах населеного пункту. Якщо ж ви вже виїхали на своєму автомобілі, то в першу чергу це максимально безпечна швидкість. За таких умов вона може бути і 20 км на годину, і 30. Максимально, наскільки водій може впливати і реально реагувати на зміну дорожньої обстановки під час руху автомобіля. Перевірте його технічний стан. Чи змінили ви шини з літніх на зимові? Зимова гума насправді дуже впливає на стан безпеки на дорозі. Наступний момент – чи є у вашому автомобілі буксирувальний трос? Це дуже важливо, якщо ви все ж таки потрапили у сніговий замет і вам потрібна допомога сторонніх осіб, щоб вас з цього замету витягнути. Чи комплектна ваша медична аптечка в автомобілі, тому що під час заносу або дорожньо-транспортної пригоди ви або ваші пасажири можуть травмуватися і вам потрібно буде надати самому собі цю домедичну допомогу. Обов'язково, якщо ваша поїздка більш тривала, ніж просто подорож з дому на роботу і в зворотньому напрямку, обов'язково беріть із собою гаряче питво. У разі екстреного гальмування, хоча взагалі на слизькій дорозі від цього потрібно відмовитися, потрібно по-перше, гальмувати завчасно, по-друге, робити це короткими проміжками. Тобто ви натискаєте педаль гальмів, потім її відпускаєте. І робите це стільки разів, скільки потрібно для того, щоб ваш автомобіль поступово зупинився. Тому що у разі різкого натискання на гальма автомобіль може кинути в занос, він стане некерованим. Безпека пішоходів на дорозі. Не поспішайте переходити проїжджу частину. Автомобіль, який би він не був, навіть якщо він в справному стані, автомобіль миттєво не зупиниться. Тим більше, якщо це дорога слизька або мокра, автомобіль, гальмівний шлях в нього буде більше, ніж зазвичай. Тому не поспішайте виходити на проїжджу частину. Переконайтеся в тому, що водій вас бачить, що автомобіль зменшує швидкість. Можливо, він вже зупинився. Тобто у вас є зоровий контакт з людиною, яка сидить за кермом транспортного засобу. Користуйтеся світловідбиваючими елементами. Якщо такої можливості немає, елементарно увімкніть ліхтарик на вашому мобільному телефоні. Додаткове освітлення підвищує вашу безпеку на дорозі. Тобто водій вас завчасно має можливість побачити і зробити всі дії для того, щоб ви не потрапили під колеса його автомобіля. Що робити, якщо ви потрапили в ДТП? У разі ж, якщо ж ви все-таки стали учасником автопригоди, що потрібно зробити? Перевірити, чи з вами все гаразд. Далі увімкнути аварійну сигналізацію, виставити знак аварійної зупинки, подивитися, якщо є інший учасник автопригоди, чи не потрібна йому так само медична допомога. Якщо ж із вами, із іншою людиною все добре, телефонувати за номером 102, викликати поліцію для оформлення вашої автопригоди. Якщо у вас немає постраждалих, ви з іншим учасником цієї пригоди домовилися, хто з вас порушив правила дорожнього руху, ви обидва не вживали алкоголь, ви можете скористатися Європротоколом. Ділянки дороги біля навчальних закладів. Є навчальні заклади, які наближені до проїжджої частини, тому водіям автотранспорту також під час проїзду поблизу цих навчальних закладів обов'язково звертати увагу і бути максимально обережними. Завчасно зменшувати швидкість. Якщо це потрібно, до навіть зупинки транспортного засобу, тому що поблизу можуть бути діти, вони переходять або перебігають проїжджу частину, навіть якщо там є пішохідний перехід. Тобто під час проїзду навчального закладу максимальна увага
на те, чи є поряд на тротуарі пішоходи або діти. Бережіть себе і не нехтуйте правилами дорожнього руху.